Як відомо, Україна отримає від Сполучених Штатів, Франції та Німеччини чергову партію військової допомоги. Піднімається радіоактивна хвиля, порівняно з цунамі. І у Польщі очікують ще на відправлення німецьких ракет «Петріот». У Варшаві вважають, що це найбільш оптимальне та розумне рішення. І пояснюють, що ракети, збиті над Україною, є для Польщі і всього східного флангу НАТО найбільшою гарантією безпеки. Про це заявив польський політик Ярослав Качинський, який був прем'єром Польщі у 6-му та 7-му роках. Ми вже наголошували, що рішення, яке полягає у відправленні німецьких ракет «Петріот» до України, є найбільш оптимальним та розумним. І було дуже приємно почути, що наші партнери по НАТО, Сполучені Штати, перші запропонували відправити в Україну дивізіон «Петріотів». Це важливе рішення, яке надає Україні шанс на ще більш ефективну протиракетну оборону. Він нагадав, що рішення лідерів Сполучених Штатів та Німеччини, які сповнені рішучості продовжувати надавати Україні життєво важливу фінансову, гуманітарну і особливо військову допомогу, це саме те, що сьогодні потрібно. Отже, вже почала говорити і згадувати про ситуацію у Краматорську, де сотнями і сотнями на папері російське Міноборони вкладає наших військовослужбовців, але насправді обстріли були. То розкажіть, будь ласка, з приводу цієї операції «Возмєзді» чи «Відплата». Що насправді за цим криється і чому російські воєнкори, журналісти самі на випередки такі незадоволені цією інформацією? Ну, в принципі, тут відповідь на це питання криється в тому морально-психологічному уроні, який понесла Макіївка для Російської Федерації. Взагалі і для російського генштабу і Міноборони, зокрема. Справа в тому, що я вже говорив неодноразово про те, що Макіївка і загибель великої кількості росіян, в принципі, ну, ми говоримо про 600, росіяни говорять про 89, але ми всі прекрасно розуміємо про те, що реально це сотні-сотні росіян, які загинули в Макіївці. І це насправді стало величезним моральним ударом по мільйонам росіян. Тут я без перебільшення говорю, це вийшло за межі бульбашки воєнкори, Міноборони, Пригожин, Кадиров, там умовної тусовки, яка між собою воювала останні кілька місяців. Це насправді заторкнуло мільйони росіян, тому що вони несподівано в одну ніч прокинулися і зрозуміли, що їм не просто брешуть про те, що відбувається на Донбасі, а в принципі все це стосується безпосередньо них, тому що кожен має когось знайомого, близького родича, який мобілізований, і завтра це може статися з ним. До цього це було десь далеко, абстрактно, теоретично зрозуміло, але практично десь було дуже далеко. А Макіївка, вона змінила цю ситуацію. І от сьогодні 9-й день, наскільки я розумію, після Макіївки, влада не дала відповіді на питання, хто винен. Влада не дала відповіді на питання, а що ж там відбулося. І, в принципі, 9 днів влада бреше. І от все це відбувається, крім всього іншого, на фоні, в принципі, достатньо активного конфлікту між Міноборони і Герасимовим з однієї сторони, керівником Генштабу з однієї сторони, і з іншої сторони пригожинцями, воєнкорами, кадировцями і так далі, і так далі. Ну і, власне кажучи, от вчора Канашенков, це речник Міноборони Російської Федерації, виходить і заявляє, що ми провели операцію «Возмєзді». Ну, я хотів би всім нагадати, що про це вже була операція «Возмєзді» під назвою «Дружковка», де вони знищили льодову арену і заявили про те, що там загинуло багато людей. Зрозуміло, що це не проканало, але ну, якщо ти брешеш, треба, значить, вони виходили з логіки, що якщо я брешу, значить треба брехати до кінця. І вчора вони виходять із заявою про операцію «Возмєзді» і рівно через годину, ще раніше, ніж спростування дало представники українського генштабу, російські воєнкори, причому достатньо активні, це воєнкор «Катінок» так званий, викладає фотографії ПТУ, яке нібито знищено в Краматорську, ну приміщення, які знищені в Краматорську, і говорить, що це абсолютна брехня, що Міноборони бреше, і, власне кажучи, ніякої операції «Возмєзді» не відбулося. Я дуже радий, що відбуваються подібні речі. Це, насправді, от ви абсолютно правильно сказали, вони відбирають хліб у всіх нас, і, зокрема, в українських журналістів. Дуже добре, що вони між собою продовжують сваритися. І, чесно кажучи, от, дуже важливо те, що Макіївка справді відіграла от цю от роль нерозірваної бомби, яка несподівано розірвалася в самий несподіваний для росіян момент.
Та, наскільки ми розуміємо, ще й верифіковували цю інформацію іноземні ЗМІ, журналісти, які там побували. Тому тут, власне, не сторона Росії чи України є третя над цим двобоєм оцінка, яка каже про те, що, звісно, там не були нанесені удари по найголовніше про нашим захисникам. Але, пане Вадиме, росіянам, в принципі, надзвичайно зараз складно, тому що їм в топку з жовтня місяця вкидали багато новин з приводу українського горя. І, звичайно, що це було пов'язано із масованими ракетними атаками. Ми постійно проживаємо в перманентному стані, коли розуміємо, що на нас можуть кинути будь-яку оцю хмару цих ракет. От зараз пан Скибицький каже, що з приходом морозів, більш холодної погоди, ми розуміємо, як на це і наша енергетична сфера реагує, що може посилюватися ця загроза. Чи очікуємо ми це найближчими днями? І як, власне, сприймати цю інформацію пана Скибицького як серйозну загрозу, або просто ми реагуємо традиційно на повітряну тривогу і продовжуємо жити своїм життям, бо ми не знаємо, скільки їх буде цього разу, 20 чи 120 цих ракет? Ну, в принципі, за логікою і за аналогією до всіх попередніх подій, ми повинні очікувати зараз достатньо масовану атаку. Справа в тому, що, ну, вже я думаю, що всі в Україні знають, що лаг часовий, з яким вони стріляють, це від 7 до 14 днів. Тобто, десь от зараз, от, в принципі, ми входимо в цю зону підвищеного ризику, коли в будь-який момент, в будь-який день росіяни можуть розпочати цю велику масовану ракетну атаку. Тому ігнорувати повітряну тривогу не можна, тому ми повинні розуміти, що, на жаль, вірогідність цієї атаки, ну, на жаль, вона наближається до 100%. І тому питання тільки в тому, коли це буде, сьогодні, завтра чи післязавтра. Тому, чи післязавтра. Тому в даному випадку ми повинні просто не ігнорувати повітряну тривогу і розуміти, що ми входимо в зону підвищеної ризику, що ракетна атака може буде статися в будь-який момент. Ну і цими днями історія зі зведенням від Генерального штабу, де що Бахмут поступився чи став другим місцем. Тепер на першому місці зараз Соледар. І тут, звісно, з одного боку іронічна історія, що росіяни і вагнерівці не змогли взяти Бахмут, як вони це обіцяли, збиралися і бравурно заявляли. З іншого боку, ми розуміємо, що все одно, звісно, там продовжуються запеклі бої ціною життів наших захисників. Пане Вадиме, оця історія з Соледаром, це вони йдуть найбільш хитрі плани для того, аби оточити Бахмут і взяти в умовне кільце наших захисників? Чи це історія компромісу? Треба взяти бодай щось для того, аби вже далі рухатись і думати, що робити на фронті? Тому що зараз, якщо дивитися на зведення від Генерального штабу чи Міноборони Російської Федерації, окрім того, що вони десятками нищать наші хаймарси, наших людей, в принципі, їм більше похвалитися нічому, тому що все інше потребує доказів і підтверджень. Ну, Солідар – це насправді спроба взяти певні висоти, які можуть бути, є певні панівні висоти, які є поруч із Бахмутом, крім всього іншого. Тому Солідар – це насправді не просто показати ще одну перемогу, це безумовно для них дуже важливо, але Солідар – це також і певна загроза для Бахмута. Тому там справді найзапекліші на сьогоднішній момент бої. Справді, там дуже складна ситуація, але попри це українська армія досі контролює Солідар. І поки що всі ці бравурні заяви росіян про те, що вони взяли Солідар, вони не відповідають дійсності. Але ще раз повторюся, там ідуть неймовірно складні, неймовірно тяжкі бої. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.